Житель Ромен лишив своє авто у дворі будинку і пішов додому, а коли повернувся, машини не побачив. Поліцейські, що отримали повідомлення про викрадення, за кілька хвилин знайшли автомобіль, а згодом і того, хто на ньому поїхав. Також за декілька хвилин правоохоронці виявили викрадений автомобіль на одній з вулиць міста. Як з'ясувалося, зломисник потрапив у дорожньо-транспортну пригоду та з місця події втік. У кримінуватці ДП в салоні ще перебувало два пасажири. Співробітники поліції провели подальшу перевірку та вже оперативним шляхом вийшли на слід зломисника. Ним виявився 29-річний ромінчанин, що вже раніше вчиняв подібні злочини. Чоловік, що викрав автомобіль, виявився п'яним. Алкотестер показав у крові 1,6 проміли алкоголю. Тепер йому загрожує позбавлення волі до 8 років.